Цілий склад військового добра у Шепетівському районі. До правоохоронців зателефонував невідомий та сповістив про зброю удома у військовослужбовця. По приїзді у помешканні чоловіка, окрім бойових одиниць, знайшли і цілий склад військової амуніції. Такі необхідні для солдат засоби захисту підприємливий чоловік колекціонував на території свого помешкання. Слідчими слідчого управління в ході рішення кримінального провадження було отримано обшук, постанову суду направлення обшуку за місцем проживання одного військовослужбовця Шепетівського району, який приходив до військової служби в Шепетівській військовій частині. Під час обшуку, обшук брався з метою виявлення зброї. Окрім зброї, було виявлено велику кількість предметів, які відносяться до забезпечення військовослужбовців. Це як і насосні станції, обігрівачі, фляги. Кількість конфіскованого майна вражає. Як можна було зібрати стільки добра та звідки саме військове спорядження, з'ясовують правоохоронці. Оскільки чоловік є військовослужбовцем, йому загрожує подвійне покарання. Військової прокуратури Хмельницького гарнізону зареєстровано кримінальне провадження за статтею 410 відносно за даним фактом, і вони будуть проводити досудове розслідування. Останнім часом, відзначають у міліції, кількість злочинів, що пов'язана з незаконним зберіганням та обігом зброї, значно зросла.